перелік 12 послуг, які надають працівники органу реєстрації актів цивільного стану, вказаний при вході до установи. Серед них – реєстрація народження дитини, реєстрація або розірвання шлюбу, подача заяви на зміну імені. Перший крок – зареєструватися в електронній черзі. Подружжя Кравчуків прийшло взяти свідоцтво про народження дитини. Після того, як отримали свій номер у черзі, підходять до вільного вікна. Тим часом ми фіксуємо час, за який виготовлять документ. Процедура тривала майже 17 хвилин. Зручніше, тому що зразу береш талончик і йдеш, не чекаєш в черзі дуже довго і оперативно працюють працівники. На даний момент я реєструвала новонароджену дитинку. Взагалі ця процедура займає 7-10 хвилин зазвичай, але так як в нас нова техніка, виникла така мінімальна проблемочка, але ми її вирішили і надалі це буде швидше. В новому, як сказати, відділі, новому приміщенні нам працюється приємніше, бо так як вже говорили раніше, тут все світло, прозоро, нема темних кабінетів, коридорів. Кількість працівників, які надають послуги – 9. Те, що все працюватиме швидше, залежить від організації роботи, повідомив начальник обласного управління юстиції Едуард Кольцов. Кількість працівників в нас не збільшувалася, але в нас веде прийом зразу 4 працівника. І зразу, коли ви зайшли до нас в наш open space, ви безпосередньо бачите, яка вам послуга потрібна. Ви нажимаєте, нашому оператору-працівнику надходить повідомлення на його персональний комп'ютер, і він вже зразу бачить, що вас цікавить. На відкриття приїхала перший заступник міністра юстиції України Олена Сукманова. Вона повідомила, що вартість тернопільського опенспейсу – 300 тисяч гривень. Їх виділили із спеціального фонду управління юстиції. Що таке зараз РАЦ нового стандарту? Перше – це відкритість і прозорість. Ви бачите весь цей open space, всі двері скляні, відсутність черг. Сьогодні ви можете сплатити будь-яку послугу РАЦу, тут використовуючи платіжний термінал, не виходячи з цього приміщення. Для відвідувачів офісу із дітьми облаштували спеціальну ігрову зону з іграшками, дитячими книжками та дошкою для малювання. Марта Журавель, Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.